не падає і поки падати не збирається. Так у Софії Київській коментують стан пам'ятки архітектури 18 століття. Хоч дзвіниця і хилиться, то в один бік, то в інший, але все відбувається у межах допустимих коливань, запевняють у заповіднику. На даний момент дзвіниця стабільна, вона має свій історичний крен в 11,5 сантиметрів, і зараз ми його вислідковуємо. Вся дзвіниця знизу і до вершечка обліплена маяками та маркерами. Крім того, у заповіднику взялися ретельно досліджувати ґрунт навколо будівлі. На газоні видно свіжо засипані свердловини. Тут працювала спеціальна техніка. Взяли зразки кірни і після цього будуть досліджувати зразки ґрунту на фізико-механічні властивості. Ну і ми дізнаємося ситуацію з дзвіницею і з ґрунтом, який знаходиться навколо дзвіниці. Порівняння із Пізанською вежею тут недоречне, наполягає керівництво заповідника. Але загроза для Софії є. Уже кілька років поспіль ЮНЕСКО погрожує виключити Софію Київську із списку світових надбань. Усе через хаотичну забудову навколо пам'ятки. Іноземні фахівці вимагають зменшити висоту новітніх споруд у буферній зоні, тобто розібрати верхні поверхи. Елітні новобудови не тільки візуально нівелюють собор, а й провокують зміни у ґрунті. Вони створюють баражний ефект для тієї води, яка мала з нашої території відходити в бік, Хрещатика, бік Львівської площі. Для цього у нас розроблена така охоронна гідрогеологічна зона, в якій категорично заборонені такі споруди. За останні роки, попри встановлені норми, біля Софії виріс фітнес-центр, офіс для церкви, елітні апартаменти і ось цей висотний будинок. Активісти, що пильно стежать за будівництвом, кажуть, кілька тижнів тому була спроба його відновити. Ну, по нашій інформації, воно може бути возобновлено в будь-який момент. Якщо демонтували два етажі в Десятинному переулку, то тут, от на Гончара 17-23, безусловно, потрібно демонтувати як мінімум 4 етажі. Столична влада спромоглася лише накласти мораторій на будівництво, а от зносити зайві поверхи та усувати інші порушення ніхто не поспішає. Непроста ситуація, тому що іноді будинки, де вже продані квартири, і ми маємо справи з людьми, вже не з будівельниками, які порушив правила, а з людьми, які придбали там житло, і вони кажуть, що ви нас будете викидати на вулицю. Тобто ми шукаємо компроміс. Рік тому несподівано обвалилося 30 метрів захисної стіни заповідника. Її вже відновили, але фахівці певні, це лише перший тривожний дзвіночок. Якщо не змінити підходи до будівництва у центрі столиці, завалитися може не тільки мур.